Это вопрос провокационный. Россия проводит миролюбивую внешнюю политику, но она вправе обеспечивать свою безопасность, как я уже сказал, в среднесрочной и отдаленной перспективе. И мы это обсуждаем с нашими партнерами, со всеми нашими партнерами, включая вчерашнего моего собеседника, президента Соединенных Штатов Америки, господина Байдена. Конечно, каждая страна имеет право выбирать наиболее приемлемый для себя способ обеспечения своей безопасности, но это должно быть сделано таким образом, чтобы не нарушать интересы других сторон и не подрывать безопасность других стран, в данном случае России. Президент Соединенных Штатов Америки Джозеф Байден на переговорах с Владимиром Путиным предложил создать специальную структуру для обсуждения вопросов безопасности, в том числе и касательно Украины и Североатлантического альянса. Эта идея была сформулирована президентом США, я с ней согласился и сказал, что мы в ближайшее время представим свои соображения и предложения на этот счет, но до того, как мы это не сформулировали, говорить о содержании рано. Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что положительно оценивает результаты виртуальных переговоров президента России Путина и президента США Джозефа Байдена, в ходе которых они обсуждали ситуацию с безопасностью, связанной с Украиной. Я вважаю, що це позитивно, що президент Сполучених Штатів розмовляв із президентом РФ. Я вважаю, що перемога України у тому, що завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. Пане Василию, а что вы конкретно почерпнули от виртуальных переговоров Байден-Путин? Увидели ли вы каких-то прорывных решений, конкретных результатов? Ну, російська політика багатоходова і по-своєму далекоглядна. І ця зустріч, вона так само планувалася Російською Федерацією, так само, як створювався нормандський формат під майбутні мінські домовленості, задля яких була окупована частина Донбасу. Тобто Росія дійсно, як би ми до неї не ставилися, це держава, яка забезпечила незмінність влади і може, як і, скажімо, Китайська Народна Республіка, планувати на 50, на 100 років, ну, по-своєму, або хоча б на 10-20 наперед. І оскільки влада там не планує мінятися там із консерваторів на демократів чи лібералів, російський народ монолітний у своєму бажанні продовжувати агресію щодо деяких сусідніх народів. І сьогоднішній Кремль, сьогоднішня російська еліта, вона намагається задовольнити чаяння народу. І таким чином ця війна, як ми вже знаємо, триває 8 років. То есть вы думаете, что это в том числе и идеи, поддерживаемые народом российским? То, что, что делает Путин, это полностью поддерживает российский народ? Я вам скажу лише одну цифру. У період нашої дружби і братерства, ну, принаймні такої номінальної, восени 2003 року, коли Росія спробувала вперше захопити частину української території, ну, може не вперше, але вперше це було так очевидно, острів Коса-Тузла, і почала копати дамбу з Краснодарського краю до українського острова Коса-Тузла, намагаючись його захопити, так? Ехо Москви, ні, центр Левада, перепрошую, провело опитування серед населення, социологическое. Так, серед росіян, серед москвичів. І от 83,7% на запитання, що вам краще, добросусідські відношення з Україною чи остров Коса-Тузла, про який вперше взагалі почули. Так от понад 80% сказало краще острів Коса-Тузла, ніж добросусідські відношення з Україною. Уже тоді мала завити така тривога на всю Україну, да? Мали б створюватися окремі спецслужби, окремі центри, окремі військові з'єднання, які мали б за мету стримувати агресію, але не тільки стримувати, а випередити її, завдавши асиметричного удару всередині Росії, щоб вони не забули про окупацію і почали між собою розбиратися. А у вас є розуміння, з чим це зв'язано? Це, знаєте, вот такие, то есть это элемент пропаганды, которая велась на протяжении десятилетий вот в российских средствах массовой информации, промывка мозгов и так далее. Ну, то есть что это? Или же реальные имперские амбиции Тут є багато пояснень. Це треба було б говорити із етнологами, із фольклористами, з істориками, археологами. Скажімо, наші історики-археологи вважають, що більшість народів, ну, корінних на території Російської Федерації у своєму розвитку відстали рівно на 500 років за європейські народи. Тому для них оце територія, земля, яка давала там хліб, можна було скотину випасати. Для них оце уявлення про територію, воно вітальне. Тобто, що більше територія, то їм краще. Ну, тобто, захоплення. Оскільки вони на основі кочових племен створена Росія, да? У них там 60% території Російської Федерації – це вічна мерзлота. Для того, щоб вижити, їм треба було мігрувати, випалювати тайгу, вибивати звіря. Вони вели неосілий спосіб життя. Тому для них оце розширення, експансія дуже важливо. Я б
погодився з цією версією про 500 років відсталості, якби у нас не був поряд приклад Кореї, коли один народ розділили, і він за кілька десятків років, Південна Корея стала однією з процвітаючих країн планети із демократією. А буквально їхні брати-сестри, члени сімей їхніх, на півночі, перетворилися в таку в дикунську країну, голодну, бідну, яка погрожує всьому світу ядерною зброєю. І це один народ. Тобто, чого більше сьогодні в Російській Федерації, я думаю, це така гримуча суміш. З одного боку, генетична схильність до агресії, до вбивства, до цього номадного, кочового способу життя, і з іншого боку, оця вічна ідеологія. А це все замішано на розумінні росіян, і це, зрештою, одна з головних, чи навіть найголовніша проблема російсько-українських воєн, що росіяни не мають своєї історії. У них сьогоднішня єдність сотень народів і племен, вона тримається на російській мові і історії. Історія в них вигадана. Вони вважають, що всі ці 200 там, чи скільки різних народів, вони всі вийшли з Київської Русі. Насправді це не так, ми вже всі добре знаємо. Але вони не можуть з цим погодитися. Тому та причина, чи той свідок, чи та перешкода, яка заважає їм вічній монолітній єдності російського народу. Тобто їм треба повернутися в Київ, як казав колись генеральний консул Російської Федерації, мені особисто. Мой дід Южний Осетин, он родился в Киеве, и я сделаю все, чтобы мы сюда вернулись. Ну, розумієте, логіка. Так. І це не пролетарій, це генеральний консул Російської Федерації за національністю Південний Осетин. От він каже, мій дід народився в Києві, і я особисто зроблю все, щоб ми сюди повернулися. От вам логіка. Я особисто, я ж кажу, це дуже цікава тема, найцікавіша з усіх. Але базовою ідеологічною проблемою російсько-українських відносин, російсько-української агресії вічної, це є тим, що на початку 18 століття десь від Петра І вони собі вигадали, і при Катерині II затвердилися, вони собі вигадали історію, що вони всі, мовляв, звідси вийшли, ісход, як вони кажуть, Великий Ісход. А чому вони і зайшли відсюди? Не ясно чому. Батий же й там був. Да? Тобто не ясно чому. Вони самі не можуть це все пояснити, забрехалися по це, і тому, звичайно, що їм треба взяти під контроль Київ в першу чергу. Тобто їм мало економічної співпраці, їм мало, щоб Україна була залежна в чомусь від них. Їм треба контролювати Академію наук, їм треба контролювати Міністерство освіти, їм треба контролювати творчу інтелігенцію. І саме в цьому це були ознаки російської присутності з часу, скажімо, того ж Петра І на цій території. Саме тому росіяни робили все, щоб тут викоренити в першу чергу історію, уявлення про нас як автохтонний народ, про нашу відмінність, незважаючи на антропологічні, генетичні, археологічні, історичні дослідження, що ми різні народи. Тут не йдеться про те, хто кращий. Можливо, ми за якимись оцінками, критеріями, народ український, який так, да? Можливо, він за якимись оцінками може визначатися як гірший за тих, хто живе десь там на Уралі, чи в Москві, чи у Карелії. От тут не в цьому причина. Ми просто інші. Вони цього не визнають, і тому найпростіше той спосіб, який вони вибрали для врегулювання цього питання, це ассимиляция Украины как такое. Сегодня все активно обсуждают возможность нападения России в Украину, а точнее полномасштабного нападения, вторжения в Украину, потому что 8 лет назад она уже напала и оккупировала Крым и часть Донецкой и Луганской областей. И западные средства массовой информации, западный истеблишмент уже на протяжении месяца предупреждают Украину, что Россия стягивает массово войска к нашим границам и готовит нападение. Западные издания также публикуют план захвата Украины, Блицкрига, пишут о том, что Россия планирует напасть как с юга, так с севера, так и с востока. И вот прошли сейчас переговоры Байден-Путин, все ждали этих переговоров, и все же появляются даже после этих переговоров различные заявления представителей Пентагона, Североатлантического альянса, стран наших западных партнеров, руководителей стран западных партнеров, и говорят и предупреждают Россию о ненападении в Украину. Так что же произошло? На ваш взгляд, планирует ли действительно Россия это нападение зимой, как говорит разведка Украины? Почнемо з того, що конфлікт, результатом якого має стати або ліквідація України як незалежної держави, або ліквідація Російської Федерації у теперішньому вигляді, він неминучий.
Буде він рано чи пізно, буде він через місяць, через рік, через 10 років. Тобто, поки вони не перепишуть свою історію і не займуться освоєнням власних територій, да, діла не буде. Вони цього не збираються робити. Вони загадали все, що там можна буде в них на території, тепер хочуть зробити те саме в Білорусі і в Україні. Ну і далі потім. Питання в іншому. Питання в тому, що дійсно цей конфлікт, він історичний, він вічний. І вже навіть російська еліта свідома того, що іншого способу, крім воєнного, захопити Україну, взяти під контроль Київ, її Академії наук, Міністерство освіти, творчу інтелігенцію, історію немає. Тобто вже зрозуміло, що іншого шляху, крім воєнного, не існує. Тут кого б не обрали, навіть з Донецька там, чи із Кривого Рогу, він все одно стає націоналістом. Ну, для них так. Вони це так уявляють собі. Тому конфлікт, перше, конфлікт буде у разі, якщо Російська Федерація збережеться у теперішньому її вигляді. Як величезна держава з ядерною зброєю, з величезним грошовим потенціалом. Європейський Союз щедро фінансує нафта, газ. Це 50% бюджету російського, навіть ні, 75%. Європейський Союз це все гарно фінансує. На сьогодні навіть з початку року у російському бюджеті профіцит уже десь під 50 мільярдів тільки за нафту. Тому що у бюджеті в них 41 закладено, а вже десь 71-72 нафта, бренд продається. Я до чого? Що Російська Федерація, щоб припинити цю агресію, потрібно її зробити бідною, і такою, яка буде вирішувати внутрішні конфлікти, війни між одними там народами, другими, боротьбу з сепаратизмом. Іншого шляху я не бачу. А что может сделать Россию бедной до такой степени? Ну, по-перше, те, що передбачено 41 статтею Статуту ООН. Міжнародна ізоляція у випадку агресії. Агресія відбулася 8 років тому, чи майже 8, 7,5 років тому, але Організація Об'єднаних Націй не прореагувала на це, в тому числі з подачі України, яка теж на рівні ООН не оголосила про агресію, не виконала норми, вимоги, імперативні вимоги статті України, Закону України про оборону, статтю 1 і статтю 4, де йдеться про ознаки зовнішньої агресії, передбачені Конвенцією ООН від 1974 року. Це захоплення портів, блокада суден, обстріл території, засилка найманців, входження регулярних частин і анексія. Якби навіть вони нічого іншого не робили, знаєте, то вони вже анексували частину території, і цього вже достатньо для того, щоб ввести міжнародну ізоляцію для Російської Федерації. Торговельне ембарго, і там, як у 41 статті, аж до припинення радіозв'язку. Тобто, допоки агресор не залишить окуповані території, і не підпише договору про репарації, про компенсації за агресію, так? Не дозволить притягнути до відповідальності винних у воєнних злочинах, допоки країна руйнується ззовні, економічно, усім світовим товариством. Ну, сейчас так получается, что на фоне наращивания войск у границ с Украиной западные партнеры предупреждают Россию, что в случае, если она нападет на Украину, попытается осуществить некий блицкриг, то последуют очень жесткие, серьезные санкции в виде отключения России от международной банковой системы SWIFT, введения эмбарго на нефть, ограничения конвертации рубля и так далее. Но все это произойдет в случае, если Россия начнет полномасштабное вторжение. Но ведь уже территории Украины оккупированы, уже есть оккупированный Крым, уже есть оккупированный Донбасс. И складывается такое впечатление, что вот такая позиция Запада, она в принципе выгодна для России, потому что Россия понимает, что сейчас угроза войны ей выгоднее, чем сама война. Бачите, Путін повторює поки що шлях Адольфа Алоїзовича у 30-х роках, у кінці 30-х років, і продовжує лякати Захід великою війною, а Захід, нормально живучи, продовжує толерувати цю агресію. Принаймні продовжує... Оставляя за скобками и так уже существующую агрессию в виде Крыма и Донбасса. Так. Почему закрываются на это глаза? Це методологічна помилка умовного колективного Заходу. Замість того, щоб перейти до активної позиції і ставити вимоги. Наприклад, якщо завтра до 12 години дня не почнеться відвід військ, ми оголошуємо ембарго на нафту. Якщо позавтра там залишиться хоча б один військовослужбовець, так, ми засовуємо ембарго на газ. Якщо через 3 дні не буде деокупований Донбас, ми відключаємо SWIFT. Якщо через тиждень не буде деокуповано Криму, ми вводимо міжнародну ізоляцію, тотальну, до вимирання агресора, так?
на власній території. Це активна була позиція з боку України і світового співтовариства. І якби Захід робив так, то не було б ні жертв, ні воєн, ні анексії, ні агресії. А так, бачите, ми і Захід в цілому проводить реактивну політику. Росія активно, вона заходить, вона наступає. А ми реагуємо. А ми лише реагуємо. Тому тут поки що вони на крок наперед. Вони так само, бачите, вони створили одну ситуацію весною в квітні для того, щоб з Байденом Путін зустрівся, щось вирішив собі. Зараз вони створили з цією армією, з цими 100 тисячами, чи скільки їх там біля кордонів, другу ситуацію, коли вони знову з Байденом поговорили. Тобто, фактично, повістку дня у міжнародних відносинах поки що диктує Путін. Наскільки він з цього багато вигоди отримає, важко сказати. Бо... Да вот, кстати, а чего пытался Путин добиться вот этой встречи с Байденом? Ну, він не багато добився. Тут, насправді, Україна багато більше здобула, перебуваючи в пасиві. Тому що весь світ звернув увагу раз. Нам дозволили, в тому числі джавеліни застосовувати на всій території України, включно там з першої лінії, там, оборони і так далі. Нам... У нас есть, кстати, цитата Джона Кирби, представителя Пентагона США, который сказал как раз про использование джавелинов на территории Украины. Я предлагаю послушать, чтобы наши зрители понимали, о чем идет речь, пожалуйста. Ми розраховуємо, що вони будуть використовуватись для самооборони. Немає обмежень щодо того, де саме в Україні їх можна застосовувати. Якщо відбудеться нове вторгнення в Україну і надійдуть запити про додаткову підтримку, тоді ми відповімо позитивно на ці запити. Зараз ситуація інша. То есть правильно ли понимаю, что все же использование джавелинов, оно реально и возможно, и апробировано со стороны США в случае возможного вторжения? Так, звичайно, але це лише крихта маленька того всього. Насправді Україна отримала набагато більше зараз, крім застосування цього виду зброї. Тому що весь світ зараз західний проводить консультації, що робити. Тобто в разі агресії наступної ми отримаємо значно більше допомоги, значно ефективнішої, швидшої, скажімо так, і в тому числі економічний політичний тиск на агресора. Тобто насправді це скопичення чергових військ Російської Федерації, воно всім дало якби позитив. Росія провела переговори з Байденом, очевидно, щось хотіла, змогла, не змогла, тут ми поки що не дуже знаємо. Швидше всього, що вони залишились всі на своїх місцях, але Путін отримав так званий інформаційний привід, що, мовляв, він теж на рівних з Байденом зустрічається. Ну, очевидно, закинув свої хотілки чергові. Захід переміг по-своєму, отримав дивіденди, що вони згуртувалися, вони зараз активно проводять консультації на рівні міністрів закордонних справ ЄС, НАТО. От, всі активізувалися. І Україна, знову ж таки, як реципієнт або потенційний реципієнт більш значної військово-технічної фінансової допомоги. Тобто, в принципі, всі отримали якісь плюси свої.